представники Гермеса скажуть: «Куди ви її запхали? Ви що, з глузду з'їхали?» Ну а як? Треба ж показати, що вона працює. Що вона працює на максимум, так як потрібно. Що все там відпрацьовує, кожна борінка робить свою роботу. Друзі, колеги, всім привіт. Чергова ділянка. Значить, вирішили і тут закрити вологу. Тут у нас буде посіяна кукурудза. Попередник кукурудза, гібрид КВС-2370. А в цьому році, значить, у КВС-2370 ФАУ було, здається, 270 чи 280, не пам'ятаю точно, що у цих показниках. А тут уже буде посіяна безпосередньо Тесла та Мантікора від компанії ВНІС. Значить, Тесла, здається, 350 ФАО, а Мантікора — це новинка, там ФАО 310. Отак, отакі цифри. Знову ж таки, хто пам'ятає, тут була у нас проведена весняна оранка. Отак вийшло. Рештки, можна сказати, взагалі нема. Вони відсутні. Отакі тільки качани є. 2370. Ну, врожай тут, а значить, при базовій волозі. При базовій волозі 15, ну як базова, 15,1. Можна казати, що базова. Врожайність склала 103 центнера. Це без добрив. Ділянка знаходиться низько, поруч болото. Вологи вистачає, і я думаю, на цей рік проблем із вологою не буде. І врожай повинен бути теж достойний. По висіву, значить, думки розходяться. Розмовляв із представником ЗУМІСа. Каже, що сій, ну, не густи. Але я хочу тут посіяти 73 тисячі. Так, що ми отримуємо? Грудочка розбивається. Є така, що не розбивається. Нічого, нема чого відкладати. Кукурудзу треба сіяти десь зразу у 27-30 число, кінець місяця. Треба сіяти кукурудзу. У нас її небагато, я думаю, ми там 2-3 дня і ми справимося. Вирвемо його. Це якийсь бур'янчик теж. Ну, а загальна картина по самій ділянці, ну, адекватна. Я думав, що воно тут... Ми хотіли його дискувати і залишати так, ну, одну дисковку. А тоді перед посівом безпосередньо ще одну дисковку робити. Але вирішили, подивились по погоді, що якраз ми встигли до дощів його все зробити, закрити цю ділянку. І отримали на сьогодні отаку картину. Земелька вляглася, решту практично взагалі немає. Оранка була проведена трактором, оцім же ж трактором, оцім орлом, юмзиком, плужок ПЛН 335, без передплужників, але і з бороною. І отак воно все вийшло. А то зеленіє минулорічна яра пшениця. Пішла на другий врожай. Пережила зиму, а тепер буде рости і цим сезоном. Ну, я не знаю. Казали, там буде соя. Але чи буде, чи не буде. Можливо, пшениця так і залишиться.
я повторював і буду повторювати, це вже, мабуть, чи третє, чи четверте відео з цією бороною, що вона відпрацьовує дуже класно рельєф ґрунту. Я не знаю, камера передасть, чи не передасть, але якщо ділянка рівна, питань немає. Жорстко вона так само працює. В жорстко я маю на увазі жорстка рама. Але коли є певні нерівності, такі невеличкі горби, то отака рама з плаваючими крилами, вона працює зовсім інакше. Зовсім інакше на позитивний результат. І це відповідно ж видно по самому ґрунту. Відпрацьовує вона ідеально. Все люкс, все на люкс. Отак. Так, не пам'ятаю, казав, не казав, посів буде також без добрив, без нічого. Буде тут лише гербіцидна обробка. Гербіцид самий дешевий, самий який тільки є. Китайські генерики з прилипачом. А там тоді по листу щось дамо. Невеличке її підживу зробимо. І все. І будемо наблюдати результат. Обов'язково, як і на посів, так і на збирання, представники в ніс обіцяли приїхати. Тому все буде так, як воно дійсно є. Нема тут нічого видумувати, а то є такі, хто пишуть, не може такого бути, як це так, монокультура і врожайність за 100, ну, тобто 103 центра, і ще й волога 15. Такого, ну, це таке неможливо. Так що, отакі міфи ми розвіюємо і покажемо так, як воно дійсно є насправді. Зараз вам покажу, як вона працює в екстремальних умовах. От де повинна і чому саме плаваюча рама, а не жорстка. Не жорсткий брус. Тому що є отака. Отака трава є. Є отакий рельєф, який повинен копіюватись, повинен відпрацьовуватись. І тим самим невеликий відсоток він повинен вирівнюватись. Ось, хочу вам показати наглядно так, що тут відбувається. Які пласти лежать. Горби, пласти. Не знаю, камера передасть вам, не передасть, але я думаю, видно. Такі горби. Так що тут оце зараз буде ця борона відпрацьовувати. Так, несеться орел. Є у нас тут невелика кількість стовбів. Вони не критичні, але великим оприскувачем ми тут не працюємо. Ми працюємо тут малим. Так, заїжджає наш орел в екстремальну зону. От як можете бачити, як грають крила. Зробили, значить, ми ходимо отак, точка А, точка Б, тобто де точка, де трактор, там точка Б. А тепер, коли зробимо ділянку, будемо ходити від того стовба, будемо ходити туди. Ще так його розрівняємо тут. Ну, безпосередньо тоді вже перед самим посівом дисками відпрацюємо само собою. Ну, а отак, поки що отак, будемо казати.
представники Гермеса скажуть: «Куда ви її запхали? Ви що, з глузду з'їхали?» Ну а як? Треба ж показати, що вона працює. Що вона працює на максимум, так як потрібно. Що все там відпрацьовує. Кожна борінка робить свою роботу. Кожен зубчик. Я вже не кажу там про праве, ліве крило, про центр, все воно там працює чудово. Так що, отак. Отак виходить. Я думаю, непогано. Є такі шматки трави, але ми зараз їх... Зараз ми все тут зробимо повну. Можна буде яєчко котити. Отак, там. Там не показує, тому що там показує? Там воно рівненьке все там. Само собою зрозуміло, що воно там буде все по красоті. Люкс. А от тут, да, оце тут умови. Умови, де треба показувати роботу борони. Коріння які. О! Люкс. Я думаю, це варто поставити за це лайк, за роботу борони в таких умовах. І за роботу орла. Хто б що не казав, а орел куди? О, красота, якраз між стовпами проходить. Орел туди робить чудеса. Так, де борозна не заквачує, ну то зрозуміло. Коріння тут страшне. Їздили, значить, звідти сюди, а тепер їздимо звідти туди. Один раз прийшли і вже маємо більш-менш адекватну картину. Нерівності відпрацьовує ідеально. А юмзик старається я. Оце орел.
на мою думку, виходить непогано. Розрівнюється. Декілька кругів зробимо і борозну попадають колеса і починає буксувати. Ну то не проблема. Борозну підняв, проїхав, борозну опустив і далі працюєш. Так що отак виходить. Непогано. Друзі, отакі у нас умови склалися для зубової борони від компанії Hermes, з якими, я вважаю, вона справилася на всі 100%. Ну а ви напишіть свою думку в коментарях, як вам і як вам брус. Він повинен бути в жорсткому, ну жорсткий брус, чи безпосередньо вже отак із плаваючими крилами. Як вам? Я вважаю, що от в такому виконанні, де плаваючі крила є, борона дуже ідеально справляється. Це не та борона, там де рама жорстка. Це вже другий рівень зовсім. Ну, хоча у нас є 7-метрова нескладна, звичайно, на 7 борінок прицепна, я її показував. Ну, а вирішили придбати таку, тому що ця більш комфортніша. От ми зробили, робимо такі діляночки, і в нас багато переїздів. Виїжджаємо на дорогу, тому щоб не було ніяких проблем на дорозі з автотранспортом, ми крила склали і погнали. А тут треба постійно перечіплювати, це усе час. А час – це в деякій мірі витрата вологи в землі, а витрата вологи – це вже недобір врожаю. Так що, колеги, думайте, все в ваших руках, як хто хоче, так і працює, я буду так казати. Не забувайте за підписочку на канал, за лайкосик, вподобаєчка, кажу лайкосик, вподобаєчка треба казати, і за коментар на каналі. Так що ми працюємо і всім пока. Зустрінемось уже в наступних відео.